Виникнення телебачення, поява телевізора реально перевернули наше життя, і я не про телемарафон. Просто зараз долучаємо до нашої розмови блогерку Квадроберку. Серед очевидних наслідків цієї інновації, крім позитивних, звичайно ж, типу можливості дивитись Санта-Барбару чи пізніше серіал Клон, були і негативні. І це не тільки те, що тоді в людей з'явилась видимість прямого зв'язку з тими ж політиками чи партіями, чи проявилась нездатність розрізняти брехню чи протистояти пропаганді. Це було і до телебачення. Тепер усі кумири, моральні авторитети, святі люди були на відстані витягнутої руки. Буквально. Так би мовити, ідоли швидкого приготування, як живі боги, які періодично з'являються на екрані і щось проповідують. І, звісно, цим не обмежувалося. Вони не тільки проповідували, вони мали з цього свій зиск. Взагалі, це все насправді не зовсім про наших так званих лідерів суспільної думки, бо вони ніхто без тих, хто в них, так би мовити, увірував. Так, бо саме люди робили з них кумирів. Тут ідеально підходить тема про те, що людям таки необхідна релігія чи щось подібне, аби не шукати собі месій і лідерів АБД. Але це якось на потім. Кашпіровський. Напевно, перший справжній телесвященник, був надзвичайно відомим представником цього жанру в Україні. І не дивно, бо він тут народився. І хоча люди завжди знали про так звану альтернативну медицину, тоді це було щось новеньке. Ну, бо про різних там бабок із цілющими травами, мазями, викатуваннями яєць і закопуваннями всякої жесті знали, якщо не всі, то багато хто. Це теж якоюсь мірою альтернативна медицина, інколи дуже альтернативна. Я хапанула очень сильно хапанула. А ось такого наше суспільство тоді ще не бачило. Це був, не побоюся цього слова, жорсткий удар по психіці наших громадян, особливо більш старших поколінь. Тільки подумайте, зцілення по телебаченню. У той час це було просто приголомшливо. У людей, які виросли, ніколи не виїжджали із СРСР і взагалі мало що бачили, не було шансів цьому протистояти. Перша його передача була цитата «актом специфічного психотерапевтичного впливу». Так, з цим складно сперечатися. Дуже специфічний вплив, бо його насправді не було. Лікування, як стверджував сам Кашпіровський, починалося з першої секунди. Програми виходили раз у 2 тижні, але цього було достатньо, аби йому повірили. Для, в лапках, лікування він використовував гіпноз, типу гіпноз. Чи можна вилікувати сотні дітей від енурезу одним сеансом незрозуміло чого по телеку? Блядські ці питання заїбують. Його прихильники стверджували, що це цілком реально. Цей гіпноз, чи психотерапевтичний вплив, чи Нібіру знає, як він ще його там називав, дійсно був доволі специфічним. Так що саме робив медіум-психотерапевт? До речі, коли кажу психотерапевт, не перебільшую, бо це буквально його фах. А все доволі просто, його сеанс здоров'я виглядав так. Осторожно, освободите проходы. Ни в коем случае не вставайте со своих мест, не переходите никуда. Добре, не тільки так. Присутствующие в зрительном зале могут закрыть глаза. Те, кто в экранах телевизоров, поступайте, как вы считаете нужным. Я надеюсь и на вашу интуицию. Він інтенсивно дивився в камеру з-під лоба і одноманітно, не дуже гучно говорив якусь діч. Мовляв, що він зараз на всіх вплине і всі стануть гігачадами, тобто здоровими. Відповідав на записки, начебто питання глядачів, але ці глядачі переважно просто хвалилися тим, які проблеми зі здоров'ям у них зникли після такої ефективної роботи Кашпіровського. Ну а він сам просто дає установку. І звісно, там ще була така повільна музика, від якої хочеться спати. Тобто такий типу дуже легенький недогіпноз. Цікаво те, що сам Кашпіровський пізніше казав, що це взагалі не гіпноз.
тяжка ти людина. Я хує. І знаєте, він правий, бо те, що він робив, дуже важко назвати гіпнозом. Більше схоже на звичайне, дуже просте навіювання. Саме тому була потрібна зачитка успішних кейсів сеансів Кашпіровського. Хоча, думаю, якийсь дуже невеликий відсоток людей підпадав навіть під такий вплив. Зараз популярно казати, що, мовляв, от Кашпіровський – це був самопроголошений цілитель. Але це надто наївне твердження, оскільки в Совєтському Союзі було не так просто потрапити на центральне телебачення і стати справжньою в лапках зіркою. Та й його телесеанси іноді реально були, як колись казали, імбовими. О, ти знаєш старий сленг. Хтось напишіть, діду, в коментарях, як це зараз називається. Це було не якесь там звичайне заряджання банок, як у нашого наступного персонажа, а серйозні речі. А саме, наприклад, анестезія під час хірургічних операцій, тобто все за законами жанру фантастичного. Справжнє телевізійне шоу. Навіть зараз таке не часто можна побачити, так просто щось схоже і не згадаєш. Телевидение, осторожно, камеры. І хоча є повідомлення про поодинокі, начебто успішні, переважно невеликі операції, такі як видалення шкірних новоутворень під гіпнозом без звичайної анестезії, цей метод недостатньо науково обґрунтований, м'яко кажучи. Взагалі гіпноз, якщо використовують, то лише як допоміжний засіб, переважно у ході різних досліджень ефективності використання цього методу як такого. Так, і таке буває. Анестезія взагалі дуже цікава тема. Також у деяких країнах дію сеансів гіпнозу на організм вивчають, інколи застосовують у після- та передопераційний періоди. Але повертаємось до Кашпіровського. Це був 89-й рік, СРСР. І тут було просто комбо. Операція на черевній порожнині, сам психотерапевт, тобто Кашпіровський, гіпнотизував свою жертву, тобто пацієнтку, як то кажуть, на відстані. У цьому конкретному випадку був телеміст між Києвом і Тбілісі. Підозрюю, що те, чи взагалі можливо ввести цю пацієнтку в стан гіпнотичного трансу, ніхто перед цими маніпуляціями не перевіряв. І очевидний результат. Жінка потім зізналася в тому, що вона брехала і відчувала біль. Але, як ви розумієте, це вже відбулося згодом. Уявіть, який вплив це мало на глядачів. Спеціаліст на відстані робить так, щоб людина нічого не відчула. Чудо, не менше. Ну, в інших випадках говорять про те, що пацієнтам просто робили анестезію і не казали про це Кашпіровському. Чи казали? У будь-якому разі Кашпіровський займався боксом, тому якщо гіпноз не діяв і він би був десь поруч, то один аперкот і гіпноз діє, ну або пара хуків і людина переконана в тому, що її зцілено. Альтернативна медицина, так би мовити. На щастя, до такого не дійшло, а дарма шоу було б ще видовищніше. Психотерапевт-медіум збирав величезну аудиторію, цілі концерти, стадіони тих, хто хотів стати більш здоровим. За його словами, і за так званими свідченнями самих учасників цих незабутніх перформансів, Кашпіровський лікував грижу, варикоз, поганий зір і слух, катаракту, проблеми зі шкірою, облесіння, хвороби легень, застуду, захворювання опорно-рухового апарату, мігрені, безсоння, геморой, енурез. Зуби в людей самі пломбувалися, карієс себе сам лікував. Скажіть, ну як такому не повірите? Що ти верзеш? Якщо ви думаєте, що я перебільшую, ось ще один доказ. Воспаление коренного зуба. Врач сказал, как пройдет воспаление, будем пломбировать и делать коронку. При второй встрече зуб стал белый и боли исчезли. Це були 90-ті. Інтернета в нас ще не було. А послухати, подивитися відомого цілителя хотілося. І люди записували його сеанси на касети. Просто для себе, чи своїх друзів, чи навіть для продажу. У команді Кашпіровського швидко зрозуміли, що так вони втрачають гроші. І придумали це маркування. Що перезаписувати цю касету не можна, бо її лікувальні властивості будуть втрачені. Магія.
Тобто працює тільки така оригінальна касета. І навіть у це люди вірили. До речі, якщо хочете касету, її навіть зараз можна купити аж за 200 гривень. Антикваріат як не як. Але це не все. Пізніше Кашпіровський став депутатом у тій самій Російській Думі. І його навіть пустили вести переговори щодо визволення заручників у Будьоновську. Мабуть, росіяни насправді не дуже хотіли повертати тих заручників. Чи є сенс якось серйозно з погляду науки розбирати, чому Кашпіровський чорт, закреслено, підприємливий ділок? Чесно, після цієї маячні не бачу сенсу. Маніпуляція здоров'ям – одна з найбільш очевидних і, напевно, найлегших маніпуляцій. Особливо, коли людині здається, що вона реально нічого чи майже нічого не втрачає. Хтось думав, ну так, куплю квиток на Кашпіровського чи його касети, витрачу гроші, але ж стану здоровим і тільки зекономлю на ліках чи потім зароблю ще більше. Мовчу вже про те, що його можна було безкоштовно дивитись на телебаченні. Так людині здається, що вона взагалі нічого не витрачає. Завдяки такій логіці, рекламі у формі безкоштовних сеансів на екрані і реальним і не дуже реальним позитивним відгукам у цього радянського світила в 90-ті були безліч прихильників і шанувальників його творчості. Але це ще не кінець. Наприкінці минулого року він знову повернувся до активної діяльності на Росії. І ви не повірите, але він знову взявся за старе. Збирає невеликі зали, якісь пенсіонери навіть хочуть відправити цього світоча на війну, щоб він там всіх вилікував. І тут я згодний, хай замінять усіх своїх лікарів такими Кашпіровськими. Нам легше буде. Ідіть на сайт Кашпіровського і подивіться, що він зараз свої 84 робить. І як він отак змахує рукою. І падають сотні людей навпіл. Алан Чумак зцілював у той час, що і Кашпіровський. Він буквально святив, тобто заряджав воду, заряджав банки. Його сеанси транслювали на центральному телебаченні, тому його дивилися у найвіддаленіших частинах Совєтського Союзу. І в Україні теж, на жаль. Називав себе цілителем і говорив, що зцілювати його навчили якісь голоси, вони щось йому диктували. Його сеанси виглядали ось так. Сегодня наша встреча будет посвящена воздействию на те органы желудочно-кишечного тракта, которые вас беспокоят. Так, Чумак заряджав не тільки воду, а й креми, і мазі, і людей. У його сеансах не було зайвих слів. Взагалі майже не було слів, лише на початку. І він не дуже багато обіцяв своїм глядачам. І для декого цього достатньо, аби вважати його в лапках світлою людиною. Як мало треба людям для віри. Але це був початок, далі ставало тільки гірше. І так, дехто реально вірив, що ці рухи руками – це АСМР. Може їх від чогось там вилікувати. У Чумака навіть був державний патент на зарядку води, перенесення біоенергетичної інформації. Можна сказати, що Чумак у дечому косплеїв Кашпіровського, чи навпаки. У нас взагалі люблять косплеї і архетипні образи. До речі, от дружина Медведчука Оксана Марченко, наприклад, наслідувала Марію Деві Христос. Хто я? Володимир Мунтян. Представник когорти буквальних телесвященників. Це не просто якийсь міський божевільний, який активно використовує образи проповідників із харизматичних церков. До речі, маю сказати, що самі ці прийоми доволі успішні. Він буквально заснував, не секту. Ну добре, все-таки харизматичний рух, як вони самі його називають. А і телеканал «Відродження» називається. Ой, алілуя! Так, все дуже серйозно і видовищно. Може, колись бачили по ТБ, як одягнені в костюми проповідники голосно говорять у мікрофон, люди слухають, аплодують, сміються і плачуть. І взагалі, от-от до них прийде Святий Дух. І от тоді вони всі нарешті заживуть. Бо всі ж знають, що Святий Дух розв'яже всі людські проблеми. Особливо, якщо все дійство знімається на камеру і запис крутити по телеку. Саме так вершаться діла Господні. У таких викривлених версіях реальності
можливостей, далеких від цієї самої реальності. До речі, не думайте, що це якась маленька, нікому не цікава секта. Такі не збирають зали на тисячі людей і не відкривають філії у мінімум 3 країнах. Звичайно, все не просто так. Апостол, як Мунтян сам себе називає, воно й зрозуміло, в Біблії про Мунтяна, на щастя, нічого не написано, а то б він уже завоював світ, Нібіру прости. Так от, він обіцяє всім зцілення і постійно викликає того самого Святого Духа. Думаю, дух від нього десь ховається. О, слава Богу, алілюя! Ну і слово секта – це не просто і не обов'язково щось принизливе чи негативне. Воно позначає релігійні об'єднання, які відділилися від основної релігійної течії, і які заперечують постулати своєї минулої течії, але використовують її як основу. Так от, Мунтян не просто апостол-священник. Господь розказав йому про принципи процвітання. Як ще пояснити те, що він вчить цьому свою паству, я не знаю. Не може ж така шановна людина брехати, так? Але обіцянками все не обмежується. Він буквально зцілює людей, які приходять до нього на вистави, тобто проповіді. О мой бог, та коснись, коснись, коснись. Ну, як зцілює? Є 2 варіанти. Простий – це підкуплені люди-актори, можна назвати як завгодно. Другий варіант складніший – маніпуляції натовпом. Всі ж знають, що за певних умов люди в натовпі можуть і повірити в те, у що вони не вірили. Але, звичайно, вони мають бути внутрішньо готовими до цього. Але тут це все спрощує те, що публіка, яка ходить на подібні заходи, або схильна вірити у подібне, або вже перебуває на межі відчаю і може повірити у будь-що. Але насправді там була комбінація цих варіантів, бо так більш надійно. Всі ж розуміють, що зцілити рак на сцені нереально, так? А от учасники цієї секти в це, на жаль, вірили. Ну, бо в Мунтяна були хороші актори, у яких ще немає Оскара. Ці перформанси, музика, ритмічні повторення, особливості освітлення так само були елементами навіювання, які робили учасників більш схильними повірити в те, що відбувається і в меседжі так званого апостола. Помічники Мунтяна, до речі, розповідають, що вони отримують мільйони листів вдячності від різних людей з усього світу. Звісно, у те, що в секту відродження вірять прямо мільйони людей, не дуже віриться. Але тисячі учасників їхні служіння в Україні дійсно збирали. Однак цей етап уже в минулому. Зараз же Мунтян активно намагається розкручувати людей онлайн. І в нього, напевно, щось та виходить. Не часто, але регулярно відбуваються так звані телекрусейди. Це те саме, що було і на виставах в Україні, тільки вже на ютуб-каналі. Активно рекламують зцілення молитвою Мунтяна. Притому саме його молитвою, не будь-якою, а персонально його. Він типу як апостол-чудотворець. Помазание Божье исцеляет вас! Сегодня проклятия разрушаются силой Святого Духа. Силой Святого Духа. Ну, ви поняли. Велику роль відіграє і його дружина Вікторія. Вона проповідує так само, як і він. Це ж треба така несподіванка. Дружина апостола і собі теж стала справжньою проповідницею. Мудрість, яка передалася статевим шляхом. Але що не зробиш заради вірян? Дух депрессии ушел из вашей жизни. Прямо в это мгновение. Именем Иисуса Христа, дьявол, убирайся вон! До речі, цікаво те, що більша частина їхньої аудиторії – це саме жінки. Це видно у всьому. Жінки в їхніх відео, у коментарях, про їхні так звані чудеса також переважно свідчать жінки. І це б нічого, але деякі люди реально вірять у це і навіть відмовляються від лікування, бо ж зараз сучасний апостол їх швиденько зцілить. Але самопроголошений месія не тільки руйнував артрит одним своїм словом. Да уйдет артрит прочь. Я разрушаю артрит прямо сейчас. Проти нього також порушені кримінальні справи, не тільки в Україні. Цікаво, чому він не зміг зруйнувати їх як артрит однією своєю молитвою. Це мерзость. Це реально мерзость. Звинувачення дуже різноманітні, від знущань, зґвалтувань, побиття учасників його ж церкви і до шахрайства. Чим усі ці справи закінчилися, а тим, що він за кордоном катається на Феррарі. Бачите, принципи процвітання таки працюють, але лише в нього і його наближених. Намолив. Якщо без жартів, тут все доволі стандартно. Харизматично розказує про спасіння, зцілення, обіцяє золоті гори, люди натомість мають заслужити це благословення.
шалення. І віддають свої гроші майну. Те, що на його сходки приходили так звані зірки нашого шоу-бізнесу, тільки додавало йому визнання, авторитету, закріплювало його позиції, заманювало нових жертв. Друзья, давайте прямо сейчас помолимся за президента Украины. Помолимся за него, чтобы Дух Святой поддержал его, помог ему. Залишаються питання, коли люди перестануть вірити у самопроголошених апостолів, пророків і сектантів, а ніколи, допоки будуть залишатися людьми. Але й сьогодні лаври так званих телесвященників не пусті. Хоча б здавалося, зараз у людей є максимальний доступ до різноманітної інформації, можна дізнатись майже все на світі, можна знайти факти і те, як щось працює, дізнатися, як відбуваються різні процеси. Ніяких бібліотек, довгого пошуку в книгах. Усе просто і більш-менш доступно. Але природу людини так просто якимось там інтернетом не змінити. Ті, чиї батьки, діди і бабусі заряджали банки і подумували, а чи не стати частиною білого братства? Класна ідея, ці люди виглядають реально дуже одухотвореними, виросли і шукають нових, вже не телесвященників. Здавалося, скільки можна вже з тими сектами? Це вже просто смішно, уже всі розібралися і знають, що якщо проповідник обіцяє золоті гори, то той, хто йому вірить, отримує хуй. Таких гандонів часто бачив я, що всім п***ять, я гуру, я учитель, несіть мені усі по 3 рубля, і мудрості вам дам я дохуя, а сам читать уміє по складам, і голос не пердить в кампанії дам. Тож так, єдиний і неповторний представник сучасних ютуб-священників у цьому відео. Арестович. Но ты же понимаешь, что 40 миллионов они не убьют. В любом случае, 26 не убьют. Убьют 2. Это будет страшная катастрофа, ужас, но 2. Став популярним у часи активних фаз війни. Так, не прямо в 2022 році. Він активно, наскільки це було можливо, в той час вів блог, обговорював війну, як тільки вона почалася у 2014 році. Так би мовити, був військовим експертом ще до того, як це стало мейнстрімом, і всі в Україні стали військовими експертами. Що, напевно, більше плюс, тут не посперечаєшся. Мабуть, про нього хтось колись напише багатотомник, настільки це суперечлива особистість. Він реально був розвідником у 2018 році. Він і офіцер, і актор, і... Красоту от рождения мне природа дала. Всех мужчин на свете я сведу с ума. Організатор тренінгів, психологічних і не дуже психологічних. Значит, мальчики, пока нас девочки не слышат, и мы можем с вами нормально, откровенно поговорить, что хочется сделать с этими созданиями? Вот скажите, в норме. Придушить. Смотрю на него, я понимаю, что у него подселение в чистом виде. Идет. Я думаю, что ж с этим делать? Риторичних маю на увазі. І навіть несподівано спікер тристоронньої контактної групи з мирного врегулювання війни на сході України в 2020 році. Так, колись у минулому житті була така група. Досі пам'ятаю, як багато хто з серйозним обличчям, надивившись фільмів про Джеймса Бонда, доводив мені, що Арестович – це був наш шпигун у стані ворога. Це про його участь у міжнародному євразійському русі ще на початку 2000-х. Ідеологом цього руху був буквально Дугін. Для тих, хто взагалі не розуміє, хто це і що це, скажу вам, ви щасливі люди. Дугін – це політолог, це той, кого називають ідеологом так званого руського міра, з усіма похідними, росієцентричністю, фашизмом. Це один із тих, хто придумував росіянам відмазки, чому їм потрібно воювати з іншими країнами. Тепер, коли виявилось, що погляди Арестовича буквально такі ж мінливі, як і прогнози погоди, припущення про його шпигунство звучить як маячня. Вчора він радіє успіхам ЗСУ, сьогодні жалкує, що СРСР розвалився. Правда, і сам Арестович натякав, що тоді він реально був шпигуном, але це щось із розряду. Воєнний, да? Я був розвідником в полі. Я старший лейтенант Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Я сам льотчик. Я спер гранатомет. От нещодавно він взагалі заявив, що довіряє Путіну. Путину. Вы доверяете больше Путину? Почему так? Потому что враг – это лучший учитель. Всі ж знають, що ворогам треба довіряти, так?
Сарказм, звісно. Та й воргувати з Путіним, звісно, краще перебуваючи в США. Очевидні ж речі, Ще він наче хотів стати наступним президентом України. І ні, це не якийсь сон собаки, сюр чи не смішна комедія. Але в будь-якому разі це все теж у минулому, бо він заявив, що передумав. Знову. От, це правда. Да, правда. І так, в Україні є ті, хто підтримує Арестовича. Так, їх уже набагато менше, ніж було в 22-му році, але аудиторія є. Вона, може, була б навіть більшою, якби цей трікстер вибрав би сторону і весь час не намагався хайпанути і сказати те, що від нього хоче почути його співрозмовник чи глядач. Але це не той випадок. Сторона все ніяк не обирається. Олексій продає все, що може продати. Просто використовує для цього своє ім'я, свій авторитет, персону, якщо хочете. І це саме собою непогано, навіть добре для нього самого. Але навіщо його треба було пускати промивати мізки мільйонам людей, які вірили в нього як у Бога, вірили його так званим прогнозам, від яких він дуже легко відмовився, щойно помінявши напрям своєї діяльності. Уже мовчу, що ці прогнози не завжди втілювались в життя, але тут все просто. Сам Арестович каже, що його прогнози завжди здійснюються. І це правда. Бо якщо прогноз Арестовича не здійснився, то або його неправильно зрозуміли, або то час робота така була, і тому потрібні були саме такі прогнози. Тревожные чемоданчики можно разбирать спокойно, даже если начнется военная операция на Востоке. То есть бомбить Потому Киев что граждан не касается. сегодня ночью. Але на відміну від минулого, коли він просто був звичайним, в лапках, експертом в Україні, тепер усе інакше. Бо це не просто політичний оглядач, чи актор, чи блогер. Це сам радник Офісу Президента України. Колишній, правда, але це вже не важливо. В нього є видимість причетності до того, що відбувалося в Україні до і після повномасштабного вторгнення на найвищих рівнях. Причетність до великого і визначного. Наскільки це близько чи далеко від правди, взагалі не хвилює нікого з тих, хто використовує цю видимість, зокрема його самого. Перед наступним розділом ще раз хотілося підкреслити, що всім цим так званим умовним телесвященникам дозволяли вести свою діяльність, типу лікувати, бути апостолом, бути екстрасенсом, експертом із війни в Україні. Дозволяли не тільки самі глядачі, прихильники чи фанати. Це був дозвіл тих, хто безпосередньо мав таку реальну владу. У випадку зі старими, вже не актуальними кумирами, це були депутати з тогочасних партій, це були ті, хто був причетний до ТКГ та Офісу Президента у випадку Арестовича. З Мунтяном, звісно, теж не все так просто, бо після Білого братства про такі так звані структури – секти. І що вони роблять, знали всі, тільки от тут ніхто нічого не бачив. Чудо Боже не менше. Ой, алілуя! Нове і ще невідоме. Наостанок у мене для вас новина. Езотерика вважається зараз токсичною. Не всюди, звісно, але ця теза повільно набирає популярності. Коли дізнався, був у позитивному шоці. У мене прямо справжній позитивний стрес був. Це справжнє чудо. Люди перестають сприймати всілякі астро, нумерологічні та інші практики серйозно. І ставляться до цього більше як до розваг. Значить, ворожок, магів і чаклунів стане менше. Так, звичайно, не так. По-перше, це все-таки поступовий процес. По-друге, стосується більше молодших поколінь, і тих, хто все-таки намагається якось покладатись на науку. Тож так, як без цього, усі ці гуру, спіритуальні лідери, езотерики, гадалки, астрологи, нумерологи просто так із цих тем не злізуть. Навіть не сподівайтеся, не сьогодні. У будь-якому разі вони вже знайшли вихід, а саме такий собі синтез якихось більш-менш наукових знань і так званих таємних або містичних знань, які можна знайти, наприклад, у східних філософських практиках. Ідея такої суміші, звичайно, не нова, і ми знову можемо використати знамените «Це ж було вже».
той самий Кашпіровський, наприклад, використовував свої знання лікаря для своїх сеансів. Чи, наприклад, популярні не так давно сеанси гіпнозу, які нібито допомагають згадати свої попередні життя. Так, і таке є. Спогади про те, чого не було. Регресивний гіпноз називається. І знаєте, деякі люди дійсно в лапках згадували свої попередні реінкарнації. Переважно це, звичайно, якісь більш визначні життя з надзвичайно героїчними або трагічними подіями. Мало хто розповідав, що був, наприклад, селянином і все життя працював на полі. Ну бо ж, це занадто буденно і не варте того, щоб за це платити і згадувати під справжнім регресивним гіпнозом. Жартую, звичайно. Але сенс такий самий. Реінкарнація замішана з гіпнозом. Результат – люди радіють, що знайшли підтвердження своїм уявленням про світ і себе в ньому. Але час іде вперед, і так само поглиблюється цей синтез. Візьмемо як приклад ходіння по вугіллю. Оце так несподіванка. Тепер воно не просто об'єднує вас із природою, допомагає забути про страх чи збільшує впевненість у собі. Тепер це потужна штука, яка позбавить вас від тривоги і навіть від психологічних травм. Принаймні так стверджують деякі організатори, які проводять такі сеанси. Непогано, так? Така собі нестандартна, навіть екзотична психотерапія. А якщо у потенційних клієнтів виникають якісь питання, завжди можна показати диплом психолога. Мовляв, усе нормально, вугілля вам точно допоможе. Я, до речі, нормально ставлюся до цієї активності, так би мовити, але в таких випадках її цілюща сила, м'яко кажучи, переоцінена. Дає прохолоду, вологість і, скоріше за все, силу землі. А ще психологи тепер у нас роблять розклади таро. Чи то деякі тарологи тепер дещо психологи, важко розібратися. До того ж, кажуть, що у такий спосіб карти допомагають розібратись у собі, дослідити несвідоме, зрозуміти, чого ти насправді хочеш. Може, колись навіть такий метод психотерапії запатентують, я вже нічому не здивуюся. Люди й досі люблять бути унікальними, бачити те, що інші люди, не такі унікальні, звісно, не здатні побачити. І в наш час нарцисизму на марші це навряд чи зміниться. До речі, на цьому каналі нещодавно було відео про епідемію нарцисизму і важкий характер, у якому говорив про це детальніше. Сам тренд на те, що магічне мислення вже не так толерується, як колись, це вже позитивний сигнал якихось зрушень. Але чи буде це масовим явищем? Ой, не факт. Ну і це не проблема одних українців. Поціновувачі розкладів таро, тлумачення астрологічних натальних карт, гороскопів – це не якесь унікальне лише для нашої країни явище. А великою проблемою це стає, коли замість того, щоб самостійно робити вибір, ухвалювати рішення, розв'язувати проблеми, люди обирають собі костелі у формі такої езотерики під соусом «так показують вищі сили, а значить так буде краще». Але буду сподіватися, що колись здоровий глузд таки переможе. А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми. Від психології до IT. А також для підписників рівня офіцер вже є десятки годин подкастів про війну, мілітарку, військову психологію, психіатрію, загальний стан медицини в Україні. І де я жартую дідівські жарти про військову психологію, бюрократію в армії. Доєднуйтеся. Канал вашої нібірянської ящерки можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 2 варіанти на ваш смак – Patreon і BuyMeACoffee. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігор. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео, на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Особлива подяка. Янголи-охоронці, Володимир Іващенко, Колор, генерали, Тайреці ISO, Олександр Філоненко, Дмитро, Грінго, Сергій Білов, Комбриги, Акмаль Бафоєв, Микола Швед, Олександр Спрат, VCR, Борис Румбульт, Саша Слюсаренко, полковники,
For Fun, Алекс Вовченко, Олександр, Антон Доценко, Broken Paladin, Каптан Хофман, Дарт Некід, Дмитро Шевченко, Екс Вайлер, Гігі Лес, Локсеро, Максим Калані, НГ Арістарх, Найхт Крек, Олександр Гончарук, Паразітікс, Пріма, Айві, Сер, Терон 9941, Вася 96, Ukrainian Smuggler, Ксеноморф Принцес, Андрій Ворон, Андрій Дичок, Артем Тімченко, Богдан Старовойт, Володимир Шевченко, Дмитро Куліш, Тупа Бик, Ігор Тоцький, Граніт, Консортов Кадара, волонтери, Олексій Антоненко, Андрій Орел, Арс Тім, Капустін, Клерк, Девіл Дарксайдер, Ервін, Флешкілер, Фукват, Хантеріан, Логанс, Медкузя, Менсон, Містер Кроу, Олексій Юшків, Рікі, Роман Литвиненко, Рокс Ейха, Сергій Нікітін, Сергій Хакон, Віталій Дзюба, Владислав Афонін, Юрій Демон 4, Артем Гринько, Желеха, Лев Кропивницький, Олексій Цабій, Святослав Жарабний, Тимур Кім, Ярослав, Іванна Баглай. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.